Це Хмельницька поліклініка номер 1. Тут, за даними міського управління охорони здоров'я, обслуговують більше половини хмельничан, які потребують інсуліну. Ірина Атласюк на цукровий діабет хворіє 2 десятиліття. Каже, перебої з препаратом почалися від липня 2017 року, коли змінили механізм його отримання не у кабінеті ендокринолога, а за рецептом у аптеці. Зараз рецепт випише. Йди наверх, там на 4-му поверсі, там штамп поставить. Звідти вертайся в аптеку. От в аптеці перестояла, я скільки, мабуть, більш годину стояла, інсуліну нема. Прийдете завтра, а в мене ноги не ходять. Ендокринолог поліклініки Галина Буздиган серед причин нестачі безкоштовного інсуліну називає проблеми з його виробництвом у Західній Україні та зміною принципів фінансування. Держава гроші кинула частину на громади, тому ми не можемо 100% вимагати із державного. Тобто у нас виникли якісь вже два поставщики коштів. З одним воно, можливо, простіше. Хтось нам не додає трошки або спізнюється з коштами. На початку року складнощів з розподілом інсуліну у поліклініці не було, оскільки тут користувалися залишками препаратів з 2017-го, розповідає виконуюча обов'язки головного лікаря поліклініки номер 1 Світлана Гатіна. 21 та 22 травня, за її словами, медикам довелося звертатися до вітчизняних виробників інсуліну. Для того, щоб вони нам надали благодійну допомогу для потреб хворих, які потребують інсуліну. Вони пообіцяли надати цю допомогу. Заборгованість перед Хмельницькою міською першою аптекою двох місцевих поліклінік за інсулін – 230 тисяч гривень, розповідає телефоном її директор Наталя Маліновська. За її словами, тим, хто отримував препарат за рецептом, видають його і зараз. Ми відпускаємо, маючи заборгованість, але в нас інсулінів залишилося буквально на півтора дня. Все. Заступник начальника міського управління охорони здоров'я Олена Власюк розповідає, державне фінансування за інсулін нині не 100%. Проблему ж збираються вирішувати за допомогою перерозподілу коштів на місцевому рівні. Ми шукаємо можливості перерозподілити кошти, забезпечити хворих. Ми їх забезпечимо, просто зараз нам треба якийсь проміжок часу. Заступник начальника управління охорони здоров'я Людмила Гуляк не на камеру розповіла, усі, хто звернеться до ендокринолога сьогодні, зможуть отримати інсулін у найближчі дні. Світлана Русіна, Дендян, Цегольник. Новини Поділля Центр.